Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. 9-річному хлопчикові, якого сьогодні покусав собака породи хаски, провели хірургічну обробку ран в обласній дитячій лікарні. Про це повідомив його опікун, директор обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку, де проживає школяр Володимир Долинний. Подробиці у сюжеті. За словами опікуна хлопчика Володимира Долинного, усе сталося на цій прибудинковій території поміж вулиць Коновальця 2 та Вербицького 2. Це відділення отоларингології обласної дитячої лікарні, де хлопчику робили хірургічну обробку ран. Опікун хлопчика Володимир Долинний каже, о 8:30 зателефонувала вихователька і повідомила про нещасний випадок. Це сталося дорогою до школи номер 23, де навчається дитина. Він каже, що він хотів її погладити. От, велика собака. Ця собака вкусила його за руку. Він настрашився, оскільки мав ранець на плечах, ранець впав, і вона тоді вхопила його за обличчя. От, люди прийшли, то там відігнали і викликали швидку. Собака була сама, без намордника і без якихось людей, то з допомогою моїх знайомих, які живуть в цьому будинку, розшукали, то кажуть, що цей собака вже чи не четвертий раз покусав дітей. О 14:30 хлопчика перевезли до палати. Щелепно-лицевий хірург Володимир Кучмій, який надавав допомогу дитині, повідомив, його стан середньої важкості. Дитина поступила з кусаними ранами, зараз зроблена первинна хірургічна обробка рани, рана ушита, зараз все добре. Потрібно буде антибіотикотерапію, звичайно, зараз все добре. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, зараз правоохоронці шукають собаку і її власника. На момент, коли стався цей випадок, господині цієї собаки не було біля неї, вона знаходилася, ми не знаємо, де зараз, оскільки і в даний момент вона ще не перебуває вдома, і собаки також немає. Зараз ми з'ясовуємо її місце перебування. На даний час вирішується питання про внесення в єдиний реєстр судового розслідування кримінального провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це спричинення середньої важкості або тяжких тілесних ушкоджень цьому хлопчику. Якщо, власне, не буде вирішено рішення прийнято щодо кримінального провадження, тоді власники цього собаки будуть нести відповідальність за 154 статтею Адміністративного кодексу України, яка передбачає штраф, а також конфіскацію цієї собаки. Анжела Шова, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами хірурга Володимира Кучмія, лікування дитини триватиме близько тижня. Телеканали чотирьох медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. В області супутникове телебачення підключене у приблизно 20% користувачів, розповів директор тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення Роман Макар. Відзавтра українські центральні канали у них будуть відключені. Як діяти у такій ситуації і чому ці канали будуть заблоковані? Про це дивіться далі. У тернополянки Ніни Букачевської підключена супутникова тарілка. Вона ловить більше 100 каналів, серед них і центральні українські. Жінка каже, їх майже не дивиться. Усі новини переважно дізнається з інтернету. Я дивлюся пару заграничних, і де йде служба Божа, і новини. А більше мене нічого не цікавить, тому що мені ці канали не цікавлять. Що мене цікавить, що мені треба, то я дивлюсь на комп'ютері. Там я довго сижу, там мені що треба новини, все, кіно, все я там дивлюсь, мене навчили внучки. 28 грудня на сайті Нацради України з питань телебачення і радіомовлення розмістили інформацію, що з 28 січня телеканали чотирьох медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. На сайті повідомляє, що це може послабити рівень інформаційної безпеки України. Закодувати свій сигнал планують 24 телеканали. Українські медіагрупи таке рішення пояснюють тим, що таким чином хочуть посилити захист своїх авторських прав на телевізії. Продукт. Щоб дивитися закодовані канали, треба купити тюнер від одного із двох офіційних провайдерів – Viasat чи Extra TV, або ж перейти на інші види платного телебачення – кабельне, цифрове Т2, або ж інтернет-сервіси ОТТ та APTV.
За словами директора тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення Романа Макара, наразі на Тернопільщині є 10 веж. З них пристроями Т2 обладнані 5. На 5 вежах нашої області встановлені передавачі цифрового телевізійного мовлення. Це від 1 кВт до 100 Вт. Планується формування 7-го мультиплексу, де провайдером телебачення буде концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Такі передавачі будуть встановлені на 6 опорах нашої області. Це з потужностями від 2 кВт до 100 Вт. Це дасть змогу розширити зону покриття нашої області телевізійним сигналом. Особливо це буде відноситися до району Монастирського, Борщівського, де цифрове телебачення на сьогодні відсутнє майже зовсім. На сьогоднішній день орієнтовно це 50% нашої території, території області мається на увазі, покривається цифровим сигналом. Коли ми запустимо свій сигнал, це буде десь порядка 70-80%. За словами Романа Макара, слабкий цифровий сигнал в області зараз у Заліщицькому, Борщівському, Кременецькому районах. Директор департаменту мовлення холдингу 1+1 Медіа вважає, що кодування зменшить піратство на телевізійному ринку. По-перше, у нас є зобов'язання перед правовласниками контенту, який ми закупляємо. По-друге, це боротьба з піратством. Закодувати сигнал своїх каналів хотіли ще 7 років тому, розповідає піар-директор медіагрупи «Україна» Олена Шрамко. Та через повільну відмову від аналогового телебачення зробити раніше це не могли. Ми, як будь-який бізнес, думаємо, звідки нам отримувати прибутки. Абоненти кабельних мереж, абоненти інтернет-телебачення – всі ці люди сплачують, а лише десь приблизно 4 мільйонів домогосподарств вони не сплачують за цю послугу. І, тобто, ми вирівнюємо в правах наших глядачів. Не планують кодувати свій сигнал інформаційні телеканали «Прямий», «5», «112», «Ньюзван», «24». У відкритому доступі на супутнику залишиться і «Суспільний мовник». В назві «Суспільного» є причина тому, чому ми не кодуємося. Ми «Суспільне», і люди платять за те, щоб ми робили свою роботу і показували їм результати її роботи. Вони вже заплатили, їм немає за що платити за кодування. Член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Сергій Костинський вважає, кодувати сигнали в умовах війни та анексії недоречно, бо російські канали залишаться у вільному доступі. Однак це рішення комерційних мовників, тому регулятор на нього впливати не може. На мій погляд, це потрібно робити, але недоречно робити саме зараз, в умовах війни, в умовах окупації. Наші громадяни мають отримувати сигнал всіх українських телеканалів для того, щоб залишатися в українському інформаційному просторі. Жителі анексованого Криму та тимчасово окупованих територій Донбасу зможуть дивитися закодовані канали, каже директор з продажу компанії «Віасат» Антон Юр'єв. Потрібно буде замовити тюнер через інтернет та самому його забрати, приїхавши на підконтрольну Україні територію. Купувати нову тарілку не треба. Ціна тюнера з маркуванням УТБ та новою системою захисту коштує 1099 гривень, а щомісячна плата коливається від 59 гривень до 299 гривень, залежно від пакету. Анастасія Чечко, Ірина Терлюк, Нікіта Галка, Руслан Халапов, Юлія Стріжалко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Четверо добровольців вирушили з театрального майдану Тернополя на схід України. Про це розповів командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал. За його словами, в зоні проведення бойових дій вони проведуть одну ротацію. Це близько 2 місяців. Для добровольця Дмитра Хоми це вже 3-я ротація. Свій вибір я зробив ще до того, що під час Майдану, ну, на той момент я не міг попасти на Майдан, так як мені тоді було 16. Після того на весь час присвячував боротьбі, старався, вишколювався і 18 років поїхав перший раз на фронт. Оксана Савків відправляє свого 20-річного сина на фронт вперше. Переживаю, але Бог добрий, то має бути добре. Ну, він того хоче, знаєте, я кажу, я йду на строкову службу, ні, він хоче. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!